Прикордонники розповіли подробиці викрадення генерал-полковника Коваля. Інцидент стався у Криму, де його взяли в заручники байкери. Генерала били, ставили на коліна і зривали з нього погони. За словами прикордонника, під виглядом байкерів діяли російські військові. Генерала Михайла Коваля викрали 2 дні тому поблизу Ялти. Невідомі на мотоциклах, візуально вони виглядали як байкери, затримали автомобіль, у якому їхав прикордонник, і порізали у ньому шини. Я вийшов з машини, буквально через секунду збоку від дядьки в сталевому радянському шоломі отримав удар бітою, прямий удар в корпус. І слова: «Пусть знає бандерець, як б'є старшина ВДВ». За словами прикордонника, на нього напали російські військові, переодягнені у байкерів. Фізично і психологічно вони примушували офіцера здатися і перейти на їхній бік. Люди працювали дуже професійно, одні показували дику агресію, другі в мене на руках висіли, треті погони зривали з плеч, що для офіцера є самим страшним. Я це, може, з руським матом, але сказав: мужики, що ж ви робите? Для офіцера дороже погон нічого немає. Становись на коліна. І ті, хто знімав оператор, вони побачили, що я, як український офіцер, на коліна не став, я їм відкрито це сказав. Почали ззаді бити, щоб став на коліна. Не став. Після побиття офіцера посадили у машину і возили 3 години. Врешті його вивезли із території півострова і відпустили. Після такого кричущого інциденту прикордонники розпочали операцію «Кордон». На територію України не пускають усіх підозрілих росіян. Спочатку операції нами виявлено і не пропущено на територію України вже більше 1500 таких осіб. Тільки за сьогоднішню добу ми не пропустили 477 осіб. Російські гастролери мають із собою палиці, газові балончики та холодну зброю. Усіх завертають. Близько 10 чоловік прямо на кордоні затримали співробітники СБУ.